Підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Покращення в лікарні, новий томограф. Засідання профспілок говорили про наболіле. Довгоочікуваний ремонт, відновлена дорога. Засипали травою, як закарпатці латають ями. Сім історій успіху, старт кінотуру. Розширення меж, територія НПП «Сеневир» збільшилася. Частина пенсіонерів може отримати підвищені пенсії відповідно до прийнятої Верховною Радою пенсійної реформи не в жовтні, а в листопаді. Через необхідність проведення перерахунку. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. Нагадаю, пенсійну реформу парламент ухвалив у вівторок. На виплату осучасених пенсій передбачено 26 мільярдів гривень. За 9 місяців до зведеного бюджету Закарпаття надійшло майже 4 мільярди гривень. У січні-вересні цього року до зведеного бюджету суб'єкти господарювання Закарпаття сплатили 3 мільярди 866 мільйонів гривень податків та зборів. Це на майже 717 мільйонів гривень або на 23% більше, ніж за відповідний період минулого року. Зокрема, у вересні внесок платників області склав майже 417 мільйонів гривень платежів. Також за 9 місяців 2017-го зібрано понад 511 мільйонів гривень податку на додану вартість. Податку на прибуток більше 227 мільйонів гривень. Підготовка до опалювального сезону та пожежна безпека у навчальних закладах Хустан. Такі теми піднімали на черговій зустрічі міської влади з керівниками освітніх установ. У міській раді кажуть, практично усі заклади до зими готові, окрім одного, де зараз замінюють котли. Тему продовжить Вікторія Василенець. Опалювальний сезон в Україні стартує приблизно 15 жовтня. Однак законом встановлено. Постачальники послуг повинні починати опалювальний сезон протягом 3 днів після того, як середньодобова температура на вулиці закріпилася на рівні 8 градусів тепла. У Хустській міській раді скликали нараду з керівниками навчальних закладів, аби обговорити готовність до зими. Зараз ми повинні думати за зиму, яка нас чекає. Ну, насамперед, я пам'ятаю минулий рік у нас було 1 грудня минулого року, перший сніг і перший мороз. І ця зима у нас пройшла практично включно до березня місяця. Нашим підприємством почалися роботи по проведенню пусконалагоджувальних робіт. Практично ми вже закінчили, в топарі працюємо з газовиками, практично район сьогодні-завтра закінчено. І переходимо чисто на Хуст. Варто зауважити, що серед присутніх представники із закладів освіти з цілодобовим перебуванням. Тобто це два хуські дитсадки, де дошкільнята залишаються на ніч, гімназія-інтернат дає спальний корпус у школярів, що доїздять на навчання, а також професійно-технічні навчальні заклади, коледжі та філії вишів, котрі мають гуртожитки. Щодо методів обігріву, то вони різняться. Хтось гріється завдяки електроенергії, дехто дровами чи газом. До слова, заклади, які повністю на утриманні держави, мають борги. Не без проблем і в Закарпатському лісотехнічному коледжі. Закарпатгаз надав суд, і значить, ми буквально тепер перед 1 вересня таки розрахувалися за основний борг, і там ще плюс 60 тисяч пені. Літом ми звернулися до Міністерства освіти і науки з проханням виділити додаткових коштів. Це попросило 85 тисяч на електроенергію і 300 тисяч на газ. Ну, вони пообіцяли, що дадуть, але поки що цих коштів нема, то і до кінця цього року, якщо вони кошти ті дадуть, то справимося. Якщо ні, то не знаю, як ми будемо. Ну і є розпорядження Міністерства освіти і науки, що всі вищі навчальні заклади першого і другого рівня з 1 січня 2018 року передати на місцевий бюджет. Це скоріше буде на область, я так думаю. Ну, а як область буде ці питання вирішувати, на жаль, не знаю. Зрештою, присутні підбили підсумки зустрічі. Були запрошені практично всі на території міста заклади освіти. Почули, в кого які є проблеми. Практично, можна сказати, з 10 закладів 9 готові до опалювального сезону. Один заклад, який ще перебуває у стадії підготовки до цього. Є такі дрібні проблеми, як, наприклад, заміна котлів. Але я думаю, що до початку опалювального сезону ми встигнемо. Щодо угорської школи, то у соцмережах дискутують на тему подарованих закладу потужних котлів та не встановлення їх у місті призначення.
Не є ніякого конфузу, абсолютно. Тут питання в чому? Питання в тому, що документація, яка є наявна, там два котли потужністю 30 Вт. Школі подарували спонсор більш потужний котел, але на більш потужний котел потрібно виготовлювати проєктно-кошторисну документацію. Цього ні школа не встигне до початку опалювального сезону, ні будь-хто, бо ви знаєте зараз, що всі дозвільні документи робляться в Закарпатгазбуд у місті Ужгород. І тому проєкт і позитивний висновок експертизи ми не вспіємо пройти до опалювального сезону. Міською радою прийнято рішення – ставити нові котли меншої потужності за кошт місцевого бюджету і не витрачати час на бюрократичну тяганину. В центрі Ужгорода затримали молодиків, які громили бар. За словами працівників патрульної поліції, близько другої ночі вони отримали виклик про те, що в одному з розважальних закладів Ужгорода невідомі виламують ногами двері та погрожують іншим відвідувачам. Під час затримання правопорушники поводилися агресивно, чинили активний опір та погрожували фізичною розправою інспекторам патрульної поліції. У ході поверхневої перевірки у них знайшли предмети, схожі на ножі та балончики зі сльозогінним газом. Характер скоєних правопорушень передбачає кримінальну відповідальність. Деталі інциденту з'ясовують слідчі. На Закарпатті стартував місячник добровільної здачі зброї. З метою недопущення правопорушень, пов'язаних з використанням вогнепальної зброї на території області, в період з 1 до 30 жовтня 2017 року проводять заходи щодо добровільної здачі населенням зброї, боєприпасів, спецзасобів та вибухівки. Отож, якщо упродовж цього періоду громадяни здадуть зброю, то звільняються від кримінальної відповідальності. Нагадую, носіння, зберігання, придбання, виготовлення або збут вогнепальної зброї без відповідного дозволу караються позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. В Ужгороді затримали чергових іноземних мандрівників. Прикордонники відділення Оноківці відділу Ужгород за 350 метрів від загороджувального паркану виявили нелегалів. Як з'ясувалося згодом, затримані громадяни Монголії. Усі доволі молодого віку – від 19 до 26 років. Вони без документів намагались потрапити до Словаччини. Порушників затримали та за спробу незаконного перетину державного кордону України притягнули до адміністративної відповідальності. В Ужгороді відбулось друге засідання Закарпатської обласної ради профспілок. Керівники профспілкових організацій краю заслухали результати річної діяльності первинної профспілкової організації. Також обговорили останні прийняті Верховною Радою закони щодо освітньої, пенсійної, також медичної реформи. 2017 рік став роком первинних профспілкових організацій як основної ланки профспілкового руху, яка може реально і ефективно обговорювати та відстоювати інтереси людини найманої праці. Тому керівники профспілкових організацій всіх галузей краю зібрались в одному залі, аби обговорити результати річної діяльності первинної профспілкової організації. У нас тут зібралися вся область, всі первинні організації, голови, керівники і представники обласної ради профспілок. Сьогодні ми хочемо порадитися по цілому ряду питань, які на сьогоднішній день назріли у профспілках. Це і майнові питання, і тим більше, що це рік первинної організації. Ми проїхали весь регіон, всю область, зустрілися в всіх районах із первинними організаціями. Є дуже багато наболілих питань, і сьогодні ми хочемо підвести підсумки і підбити якийсь певний результат. Починаючи з лютого та закінчуючи квітнем поточного року, у всіх районах та містах області були проведені наради, під час яких навчали голів первинних профспілкових організацій. Велика увага приділялась саме зростанню заробітної плати у всіх сферах економіки, гарантованих державою. Цей напрямок найбільш болючий, адже в сьогоднішніх соціально-економічних умовах рівень заробітної плати бажає кращого, наголошують в профспілках. З початку цього року з підвищенням мінімальної заробітної плати до 3200, звичайно, заробітна плата підвищена. Але надбавки за престижність роботи в мистецьких навчальних закладах. З них зняли 20% надбавку за престижність. З бібліотечних працівників зняли 50% надбавку. Під час засідання присутні також обговорили останні ухвалені Верховною Радою закони щодо освітньої, пенсійної та медичної реформи, яка поки що так і не розпочалась. Мова буде йти і про реформи, які на сьогоднішній день приймає Верховна Рада. Це і медична, і освітня, і це мінімальні зарплати, які на сьогоднішній день прийняв уже Верховна Рада, але не врахували наш регіон, це гірські, це надбавки і так далі. І тому профспілки сьогодні хочуть порадитись.
Результати засідання днями обіцяють озвучити на всеукраїнському засіданні Федерації профспілок України, а в подальшому передати Верховній Раді, Кабінету міністрів та Президенту України. Міністерство фінансів України забрало від Закарпаття 41 мільйон гривень, отриманих закарпатською митницею ДФС від перевиконання планових показників у вересні. Про це повідомляє прес-служба ОДА. В обласній адміністрації також наголосили, що ці гроші вже були попередньо розподілені по конкретних об'єктах, а Мінфін забрав 41 мільйон, залишивши лише 14. Також в ОДА додають, що інших джерел, окрім дорожнього експерименту, для ремонту доріг Закарпаття немає. Місцеві бюджети дають копійки, а держбюджет не дає практично нічого. Вибоїни засипали травою. Так і не дочекавшись дорожників цього року, жителі села Худліво та Чертеж вирішили самостійно латати ями на місцевому автошляху. В якому стані дорожнє покриття від середнього до Худліво та як креативно люди підійшли до ремонту дороги, дивіться у наступному матеріалі. Як виявляється, вщент зруйновані автошляхи можна побачити не лише у віддалених гірських селах. Ось ця дорога, приміром, сполучає два ужгородські населені пункти – Середнє та Худліво. І знаходиться в якомусь кілометрі від траси міжнародного значення Київ-Чоп. Ну а як то та дорога може бути, коли не можна проїхати? 20 кілометрів треба їхати у час. Звісно, хотіло б це, як за бензин платити, говорили, що дороги будуть і справні. А зараз, в даний момент, взагалі, з траси з'їжджайте, дороги зовсім немає. Усіх ламаються машини, всіх ламаються, виходу нема ніякого. Ця ділянка аж до Худлєва, до села Худлєва, навіть не їжджу в Анталовці. Но щоб на главну дорогу виїхати, треба потребує десь півгодини, якщо не більше. Це буквально прошлого року, як оці зими були. Обично тут постійно латають дорогу, постійно роблять, але цього року щось забули за нас. Такою дорога була влітку. Нині ж ситуація дещо змінилась. Ями частково полатали, однак зовсім не дорожні служби. Зробили це місцеві жителі, які вже втомились від бездоріжжя. Вибоїни люди просто засипали травою та трохи утрамбували. Як розповідав нам голова села ще влітку, кілька найбільш проблемних доріг в Анталовцях та Худліві відремонтували. Частково за власні, частково за кошти субвенції. А от дорога між Худлівом та Середнім так і залишилась без ремонту. В прошлому році зробили ямковий ремонт і за один рік була прекрасна дорога. За один рік бачите, що є. Ну, зима була. Зима була, звісно, у нас така велика, тепер, що сніг був, у нас був, ми тут два рази сніг чистив я по всіх селах. Два рази. Тому що тут не можна, навіть автобуса я сьогодні не можу доїхати. Я дав відношення в адміністрацію, районну раду, але поки питання все не вирішує. Як каже перший заступник голови Ужгородської РДА, про проблему з дорогами в районі знають. Однак, перш за все, турбуються про стратегічні напрямки. То ми визначали ті пріоритетні напрямки, куди найбільше народу їздить. Ми, як пріоритет, визначили перше – це підгорб Дубрівка. Воно проходить там десь через 5-6 населених пунктів і там добрих 10% населення району. Другий, напевно, ще більш важливий напрямок – це Кінчеш, Часловці, Геївці, Тисак, Телек, Мала Добронь, там дуже багато народу проживає, населення Ужгородського району. І ця дорога була, як на мій погляд, найгірша. Третя дорога – це Сторожниця, Павлово, Малі Селмиці, Палать, Комаровці, Сюрти. Тут теж 4 або 5 сільських рад, і ця дорога до кордону, вона теж була у жалюгідному стані. Однак надія, що дорогу з сполученням Середнє Худліво нарешті відремонтують, все ж залишається. Питання виділення коштів на ремонтні роботи будуть розглядати в районній раді. Ніхто Худліво не викидує з поля зору або залишає його осторонь проблеми. Зараз у нас є перевиконання бюджету з результатами 9 місяців на 5,9 мільйона гривень. Буде засідати бюджетна комісія, ми будемо виходити з ініціативою і ми подамо наші пропозиції, в тому числі по дорогі Худлівській. Чи виділять кошти ще цього року на ремонтні роботи – питання поки відкрите. Тим часом люди змушені застосовувати свої ноу-хау в латанні ям на автошляхах. Нарешті дорожники розпочали ремонт вулиці Кошута у місті Тячів. Дорога слугувала об'їзною для вантажівок і була у жахливому стані. Роботи стартували у понеділок. На якому етапі зараз і коли планують закінчити відновлення дорожнього полотна, знає Ірина Ковальчук. Важка техніка працює на вулиці Кошута у місті Тячів. Нарешті дорожники взялися до найбільш проблемної ділянки, яка так дошкуляла водіям. Хоча автівки у зв'язку з ремонтними роботами змушені рухатися у об'їзд, та водії не нарікають. Ця ділянка дороги давно потребувала ремонту. Погана була, просілена.
протіла, потім каналізації вели там щось. Ну, так у нас об'їзної городу нема, що мусять сюди йти. Там є або дуже різкі повороти. А шашка на великій, то ножі вона не призначена. 10 тисяч гривень я дав за ходову частину цього автомобіля буквально 3 тижні назад. Вже її нема. Я їжджу в Ужгород, в Словакію і обратно. Її нема. Ну, доріг взагалі нема. Ніяких. Ні тут, ні там, ніде. Часто їжджу, особливо ночі, перекоп, ніхто не дивився. Зараз вже ремонт, вже краще, я думаю, буде. Підрядники з міста Ужгород розпочали ремонтні роботи у понеділок, 3 жовтня. Знімаємо верхній слой шашки, потім буде сипатися суміш, засипатися буде. Частиною бруківки викладуть стоянку на вулиці Кошута. Іншу використають для облаштування паркової зони навпроти міського стадіону. Асфальтне покриття буде ушивлено таке для великовалюзних машин, які йдуть багатотонажні машини. Це буде покриття товщиною до 15 см асфальту. І відповідно буде подушка більше 30 см покладена. Десь ціна буде біля 1,5 мільйона України. За сприятливих погодних умов за 10 днів планують заасфальтувати більше 200 метрів. На Закарпатті знову виявили п'яних водіїв. Один встиг скоїти ДТП, ще один намагався втекти. За минулу добу співробітники груп реагування патрульної поліції Закарпаття задокументували 5 п'яних водіїв. Серед них винуватиця аварії, який втікав від правоохоронців, та особа з 4 проміли алкоголю в крові, повідомляє відділ комунікації. Нетверезий водій на Виноградівщині став винуватцем ДТП. Він не впорався з керуванням і зіткнувся з автівкою «Фольксваген». Під час медосвідчення у його крові виявили 2,8 проміли алкоголю. Сучасний томограф, аналогів якому нема в області, з'явився в обласній лікарні імені Новака в Ужгороді. За його допомогою лікарі зможуть оперативно та якісно проводити обстеження пацієнтів з різними хворобами та патологіями. Також похизувались лікарі оновленим приймальним відділенням. Продовжить Тетяна Легеза. Оперативно, якісно та з мінімальною радіацією. Саме так характеризують лікарі новий томограф. Аналогів йому, запевняють медики, в області нема. Апарат закупила приватна структура, яка орендує приміщення обласної лікарні імені Новака. Діагностика платна, але у лікарні є квоти для безоплатного обстеження важкохворих та ургентних пацієнтів. Він дає можливість обстежувати дуже багатьох пацієнтів, тому що він дуже швидкісний і на 40% зменшує ту радіоактивну нагрузку, навантаження на пацієнта. Томограф може обстежувати будь-які хвороби. Власне, процес триває лічені хвилини. Всі дані обстеження записує комп'ютер, після чого пацієнт отримує диск із результатами. На повну потужність він запрацює вже наприкінці жовтня. Нове в лікарні й приймальне відділення, яке біля 30 років було у занедбаному стані. Тепер тут є 2 діагностичні палати з 3 ліжками, які дозволяють приймати планових хворих з усієї області. В середньому щодня сюди доставляють більше 100 пацієнтів. За рік їх нараховують понад 22 тисячі. Вигляд був, звичайно, не такий, як тепер до ремонту, але ми працювали. А тепер нам приємно знаходитися в цьому відділенні, коли привозять із району. І ми не маємо не обслідувані, значить, ми їх обслідуємо і будемо далі рішати, куди їх, в яке відділення відправляти. Планується також закупити для лікарні ангіографічне обладнання, кошти на які потрібно закласти в бюджет області на 2018 рік, тому що наразі грошей на апарат область не має. Треба закласти вже в бюджет 2018 року, ми вже потихеньку складаємо. Сьогодні ми маємо дуже великі фінансові проблеми, рішаємо, як можемо, але це не є нормальне явище, що постійно знаходитись в такому стресу. Якщо такий апарат з'явиться, то лікарі зможуть проводити оперативні втручання та сучасне обстеження хворих. В Ужгороді стартував кінотур «Роми, яких ви не знали». Це фільм, у якому 7 героїнь розповідають про своє життя. Зйомки тривали 4 місяці, і наразі в 5 населених пунктах Закарпаття відбудеться показ стрічки. Більше про фільм у наступному сюжеті. Раїсина Баранчук – одна із героїнь фільму «Сім історій успішних ромських жінок України». Почала свою розповідь про свій досвід у кіно із привітання з присутніми та побажання миру на своїй рідній мові. Плачу дивись, мірі друга Мануша, терне, Мурша, Дзюля, Біяти.
ти він зорали бахтали, ти дилди вил луго джіпи, ладчіпи, ти найвил маріби, ти поласим ями які кис. Каже, на початку роботи проекту не розуміла, що її історію покажуть по телебаченню. Тому розповідала про своє життя та сім'ю відверто. У першу чергу хотіла показати, попри всі стереотипи, що роми не гірші за інших та мають власний розум. Що мене спрашували? А по суті діла такого нічого спрашували. Просто розкажіть о своїй житті. Ну, що я знала сама о собі, то я розказала. Я розказувала о своїй сім'ї, сім'єство у мене дуже велике. Вот. Как мы живем, с чего начиналась родина, все это было сказано. Відзняти фільм вдалося за допомогою Міжнародного фонду відродження, для якого цей проект став цікавим саме ідеєю показати персональні історії. Він виявився дуже цікавим з багатьох точок зору. По-перше, це унікальний продукт. До цього ніколи не було продукту, в якому знімалися б персональні історії, життєві історії жінок, які власним прикладом, власним наративом розповідали би і чи показували, як ті чи інші аспекти ромської культури себе проявляють. Показати глядачам документальний фільм про життя ромів у режисера стрічки була декілька років. Тому після консультації з ромологом Наталією Зіневич, яка стала співавторкою стрічки, відразу почали зйомки. У мене була своя ідея, я хотів проконсультуватися по своєму проєкту, який у мене вже на той момент в голові вирисовувався. Ми зустрілися з Наталією на 5 хвилин і просиділи часів 5 або 6, і після цієї зустрічі я вийшов з повною впевненістю того, що потрібно робити проєкт, який мені розказала Наталія. Да. Сама ж Наталія Зіневич розповідає, що хотіла зі свого боку показати не лише жінок ромів, а їхній секрет успіху, бо ж для України успішна жінка – явище нетипове. Вони є усі громадськими діячками, мають активну життєву позицію і ось цей секрет успіху, так, це те, що ми хотіли почути від наших героїнь. Показ кіно відбудеться у 5 населених пунктах Закарпаття, зокрема Мукачеві, Виноградові, Хусті, Великих Лучках та в Ужгороді. До того ж, кожен із показів буде супроводжуватися дискусіями між громадськістю, представниками ромської громади та медіа. Закарпатці попереджають про посилення швидкості вітру. За даними Укргідрометеоцентру, у Рівненській, Волинській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях пориви вітру досягатимуть 17-22 метрів на секунду. Подекуди посилення – до 25-30 метрів на секунду. Тож рятувальники просять краян бути особливо уважними та обережними. На Закарпатті знайшли незвичний гриб. Цей сіамський підберезовик росте біля села Букове Виноградівського району. Явище, коли зростаються шапка та ніжка гриба, досить унікальне та рідкісне. Нагадаю, нещодавно в інтернет-мережі Facebook хустянин опублікував фото гриба велетня, який навіть не уміщався у кошику. На Міжгірщині почнеться реконструкція музею лісосплаву. На Закарпатті надійшов перший транш коштів на відновлення музею лісу і сплаву на Чорній ріці в Міжгірському районі. Тендерні процедури вже завершені, переможець визначений. Договір у стадії підписання, роботи почнуться найближчим часом. Відновлення музею фінансується з Міністерства екології та природних ресурсів. Нагадаю, єдиний у Європі і один із двох у світі музей лісу сплаву в Міжгірському районі, що належить Мінекології, входить до Національного природного парку Синевир, знаходиться в занедбаному стані та руйнується. Під час катастрофічних паводків 98-го та 2001-го років музей зазнав значних пошкоджень. Кабінет міністрів України розширив межі Національного природного парку Синевир. Мова про передачу особливо цінних лісових територій у заповідну зону йшла вже давно, проте лише тепер було прийнято відповідне рішення. Більше розкаже Яна Шершун. Минулого тижня уряд України ухвалив постанову про розширення меж Національного природного парку Синевир. Зміни пройшли у рамках реалізації курсу, спрямованого на відновлення та збереження унікальної природи Закарпаття. До складу парку включили приблизно 378 гектарів землі. Передали їх з державної власності Міжгірського лісового господарства. Території ці в основному лісисті і чимала частина з них – унікальні праліси. Вся територія має 167,8 гектарів пралісів, 117,6 гектарів старовікових лісів,
34 гектари значить, кам'яних розсипів. Ну, такі гірські луки, якби, ну, як гірські луки 4,7 гектара. Господарських лісів, такі, які могли би мати господарське значення, зовсім-зовсім мало, там десь до 50 гектарів. А всі останні ліси, які там є, це ліси чисто природоохоронного такого напрямку. Праліси Національного парку увійшли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Якраз ця територія, яка приєднується до Національного парку, також ціниться пралісовими та старовековими лісами, а також криволіссям сосни гірської. Праліси – це лісові екосистеми, які виникли і розвиваються природним шляхом під впливом лише природних стихій та явищ і пройшли повний цикл розвитку без будь-якого втручання людини. Видова, вікова і просторова структура яких визначаються виключно чинниками природного середовища. У Європі, за винятком Карпат, Балкан і європейської частини Росії, праліси на сьогодні практично зникли. В українських Карпатах все ще зберігається їхня значна площа. За різними даними, їх нараховується від 16,35 до 60 тисяч гектарів. Всі ліси, вони мають цінність тим, що вони мають природню історію, природній розвиток. Вони є корінними, вони є непосадженими, вони становлять, більше з них становить верхню межу лісу. Вони є з домішкою бука лісового, це ялинові ліси з домішкою бука лісового і ялиці білої. Цінні насадження, які мають вище 200 років. Окрім того, на цих територіях унікальна флора та фауна, чимало представників яких занесені до Червоної книги України. Проте відтепер на цих територіях пожвавиться не лише природоохоронна діяльність. Статус національного парку зумовлює до більшої діяльності не лише природоохоронної, але й наукової, рекреаційної, екоосвітньої. І, на щастя, та ділянка не зазнавала значного якогось антропогенного впливу. До речі, це не останні території, які передали у заповідну зону. Зі слів працівників НПП «Сеневир», ще близько 200 гектарів чекають погодження. Проте, коли будуть завершені всі необхідні процедури та ухвалено рішення, невідомо. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Прозорість Рад Закарпаття, рейтинг імплементації антикорупційного законодавства, обмін досвідом, делегація з Німеччини, сезон полювання, осінні заборони. Це все на сьогодні. Дякую за увагу і за те, що довіряєте нашому телеканалу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі на цьому ж каналі.